За сумлінну працю та тисячі врятованих людських життів. Голова Верховної Ради України нагородив спеціальними відзнаками лікарів Дніпра. Ви, мабуть, такі ж самі герої, як і ті, хто сьогодні захищає нашу державу на сході. Тому дякую. Серед подарунків – почесні грамоти, медалі, годинники та квіти. Такі речі отримали шестеро медиків. На їхньому рахунку безліч годин, які вони витратили для допомоги пацієнтам. Лікарі дуже радіють нагородам, оскільки вони означають одне – праця цінується. Кожен з медиків має неабиякий стаж – від 14 до 30 років. Їхня робота – 24/7. Награждені лучші хірурги, нейрохірурги больниці Мечника, які робили десятки операцій в ночне час, місяцями не виходили. Ходя з лікарні, забув про сім'ю, забув про дітей. Попри таке отримання, всі вони підкреслюють одне – найголовніша їх винагорода – здорові люди. Я працюю ради спасіння людей, тому мені головним є те, що вони виздоровлені. Для мене це неожиданно, і це приємно, звісно. Я до останнього не знала, що це буде награда. Мені сказали, що буде, так? Може, я думаю, грамота, щось таке. Ну, ніяк, не таке серйозне мероприятие. Для мене це вперше. Загалом нагороди отримали 6 працівників різних лікарень Дніпра.